Ольга Самарська – переселенка з села Вербове Пологівського району області. До Запоріжжя евакуювалися разом із чоловіком Олександром, донькою та зятем торік у квітні. Каже, виїхали, бо рідне село захопили росіяни. В окупації родина прожила місяць. Заїхали перші танки, сів снайпер навпроти мого дворища. Був страх, я вам скажу. Це тварю, яке, понімаєте, лізло в двори. Ми спали у діті, да? Ми без газу, без світла, ми топили пічку на вулиці. В кінці березня в нас почали страдати люди від осколків, помирати. І щоб убезпечити дітей, ми почали масово виїжджати. У Запоріжжі родина Самарських винайняла квартиру ось у цій багатоповерхівці на третьому поверсі. 22 березня сюди влучила російська ракета. І в той день також почалась повітря, і коли канонада така сильніша, я кажу, ти знаєш, що страшне відбувається. Давай, кажу, спустимося, або, ну, давай в загальний коридор. Заходжу з ним в кімнату, він каже, там, мабуть, утихомирилося, я зараз подивлюся, ніде нічого не горить поряд, бо десь сильно рядом було. І я кажу, та ні, я щось мені страшнувато, кажу, я не буду дивитися, кажу, знаєш що, і ти, кажу, не ходи, не треба, кажу, давай, кажу, сюди. І воно тут рядом, я тільки з кімнати виходжу, я стала між стінами, і тріск, і я чую ой його, і все. Ольга каже, балкон квартири, де стояв її чоловік Олександр, від удару обвалився. Я вибігла знову на вулицю, я кажу, хлопці, мені треба шукати чоловіка, рятуй, давайте його знайдемо. Я дивлюся під балкон, дивлюся, голова його з-під попілки налилася темним бордовим кольором, і губи шевелять щось. Під'їхала швидка, я на колінах отут упала, просила, рятуйте, спасіть його. Вони мене з собою не взяли, його тільки забрали, сказали, приїдете в лікарню. Я приїхала, зайшла в лікарню, до мене підійшла поліція біля реанімаційного відділення, тут на першому поверсі. Вони сказали, приносимо вам свої співчуття, далі я не пам'ятаю. Чоловік отримав політравми, несумісні з життям, каже Ольга Самарська. Як жити без коханої людини далі, не уявляє, бо у щасливому шлюбі була 24 роки. Пригадує, з чоловіком познайомилися 30 років тому у рідному селі. Почали зустрічатися, да. Потім він пішов в армію, я школу закінчувала, потім я пішла навчатися, він працював. І в 99-му році ми одружилися, у 2000-му у нас народилась донька. 27 років Олександр Самарський працював в агрофірмі газоелектрозварювальником. Ольга каже, чоловік був душею компанії, а для неї – найсильнішою підтримкою. У 20-му році звернулася до лікарів. І знаєте, коли поставили страшний діагноз рак, я думала, що це саме страшніше. І страшнішого нічого не може бути. Він був поруч, коли цей діагноз сказали. От привези мене додому з лікарні на вихідні, там, після хімії. Він оце дивиться на мене, бачить, що я безпорадня зовсім. Виганяй машину з гаража, сідаємо, і ми з ним їдемо. Він мог мене привезти вечором в Запоріжжя, покатати по місту. Олександра Самарського поховали 25 березня на цвинтарі Святого Миколая. Ольгу та її доньку з зятем прихистили у себе родичі. Нині родина шукає в оренду житло. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.